Друзі, дякую. Я, в принципі, прошу сприймати мене не як народного депутата, а просто як вашого товариша, бо я більше як лобіст свого власного закону 4857, і в дійсності дуже прошу вас його перечитати, подивитися, може надати свої пропозиції, бо я не є великим фахівцем, я більше вчуся. До мого сорому, я військовий за освітою і навчався, до речі, в Полтаві, звідти родом. Дякую пану Шуміліну, що він включився активно в роботу щодо поправки того проєкту, який був у нас. І, в принципі, цей об'єкт може дійсно стати першим міжнародного рівня в Україні. А взагалі ми так взяли за статистику, щоб якийсь прапор підняти. Це вперше буде за 10 років. Мова йде про такого рівня спортивну споруду, яка буде завершена в своєму будівництві і буде використовуватися за призначенням. Тому це в часи війни будувати достатньо складно. Будемо дякувати за вашу роботу. І те, що долучаєтесь, Мертвий, до речі, принаймні притомний, я думаю, що ми його дотиснемо, щоб це завершити. А тепер про власний сором. Я, як військовий, займався офіцерським багатоборством, і єдине, чому я не став високого рівня спортсменом, це, в принципі, було плавання. Тому доведеться у вас трохи вчитися. Тепер про пророблену роботу, власне, над популяризацією цього закону. Основна ідеологія закону – жити чесно. От все, що там не казали, розказували про скорочення ДЮСШ, що є неправдою. Повірте, мене як політика, я представник замовника, прийшов до вас як до громадської організації, до федерації, висловлювати свою державницьку позицію. Адже в мене тільки два критерії, як у держави. Це прапор і гімн на змаганнях. Це я вас замовляю, я кажу, Федерація плавання, я хочу, як держава, вимагаю від вас призові місця і прапор, і гімн. Будь ласка, забезпечте. А найцікавіше, як батько 3 дітей, я зацікавлений в масовості спорту. І це мене, в принципі, не стосується суто плавання, так? Бо я живу в місті Бровари, мені простіше про це говорити, я точно забезпечений можливістю навчати своїх дітей, зокрема, плаванню. Я цікавлюся відсотком залученості людей до масових видів спорту. Бо мені, як державі, чітко зрозуміло, що людина здорова, людина, яка займається спортом, сплатить більше податків. Я цинічно на це дивлюсь, так? Здорова людина – більш ефективний працівник, здорова людина – більш ефективний менеджер, здорова людина, особливо на фронті, більш ефективний солдат, офіцер і, відповідно, посадова особа. Для мене, як для держави, є два всього-навсього простих показники, які забезпечують моє замовлення. І я звертаюся до вас, відповідно, до речі, до міжнародних документів, які в тому числі, до яких і Федерація плавання долучена. Будьте самоврядними, будьте самодостатніми. Я вам, як держава, готовий платити за прапор, за залученість дітей. Дякую, що згадали систему оплати «Гроші ходять за дитиною». Немає варіантів. Ми живемо в такому світі. Не ми винні, що у нас ринкові умови. Так? І те, що згадували ви про бізнесовий підхід в будівництві, це правда. Я, до речі, перше чую про Бровари, обов'язково зайду до мера, користуючись можливістю перегляну. І повірте, ці плани будуть бізнесовими. Ці проекти будуть успішними. Ці проекти будуть заробляти, принаймні виходити в нуль, для того, щоб збільшити кількість дітей, які залучені до масового виду спорту. Пророблена робота – це в тому числі направлення пропозицій щодо розвитку інституційної спроможності Федерації, адже Федерація плавання, як і футболу, як і низки успішних федерацій, є те, в чому самодостатньо, хоча сказав президент, що апарат Федерації не фінансується. Я думаю, що ми це поправимо. Мова про спроможність подавати фінзвітність, мова про спроможність Федерації працювати з бюджетними коштами. Мова про те, щоб навчити тих менеджерів, які є у Федерації, зробити спорт послугою. Щоб мова про масовий спорт, не про спорт вищий.
Тобто, якщо це розуміння є, у держави таке розуміння є. У нас є інструмент у вигляді 25 мільйонів, я думаю, що все-таки це буде бюджет НОКу, і таким чином на вашій базі ми будемо просити вас навчити менеджерів спортивних федерацій управляти тими фінансами, які за цим законопроектом вам будуть перерозподілені. Щодо нагородного відділу коментувати не буду, але напевно потрібно його все-таки запроваджувати. Щодо децентралізації. Ви згадували децентралізацію як негативний якийсь крок. Для мене децентралізація позитивний крок. Позитивний в плані того, що якщо ми передбачимо, в тому числі в своєму законі, відповідальність, або воно якось по-модному називається показник діяльності голів відповідних органів місцевого самоврядування, і туди вписати залученість, тобто відсоток залученості людей до спорту, тоді впевнений, що і мер Броварів, і мер Полтави, і мер Чернівців, дякувати йому, і мери інших міст, зокрема Миргороду, ми мали робочу зустріч, працювали з ним щодо відновлення того чи іншого об'єкту, долучаться своїми коштами до цього, бо це їхній показник. Якщо вони цього не виконують, значить вони неефективні менеджери. Хоча, я думаю, фінансування теж є чітким і зрозумілим виявом ефективності того чи іншого мера чи керівника. Щодо дітей, які за діючим законодавством, ви знаєте, що деякі, особливо дитячі чи студентські команди, якщо вони мають приватного інвестора і називаються приватним спортивним клубом, вони не мають юридичного права приймати участь в змаганнях, які проводяться за бюджетні кошти. Це напівабсурдно, але так воно є і так відбувається, особливо в ігрових видах спорту. Я думаю, що і наш закон, врешті-решт, діти, зокрема діти, це одні й ті самі діти платників податків. Я як платник податків сплатив, що ходить моя дитина в приватний клуб, що я сплатив, що моя дитина ходить у США. Ну, в плаванні, слава Богу. Це більше командних видів спорту стосується. Щодо, що ви згадали, зарплати тренерів. У нас майже всі тренери, які працюють в системі фізичного виховання і спорту, порушують закон. Всі розуміють, що на 1803-5 людина не живе. Людина ходить під статтею. Наш закон дозволяє вивести це все, декриміналізувати і дозволити і школам середнім, і відповідним університетам, там, де є матеріальна база, створювати спортивні клуби, робити їх легальними, проводити оплату і отримувати плату від батьків легально, щоб це переходило на ринкові відносини. І так це є. От знаєте, можна зробити скільки разів я в доміку, а воно є. В моїй сусідній школі спортзал працює до 12-ї ночі. Розумієте, хочемо, ми цього не хочемо, там, де є база, там мусять знаходити тренерів, запрошувати їх. І децентралізація в тому числі сприятиме, тому що хороший тренер буде затребуваний, і люди будуть таку охоту відкривати на цих тренерів і перетягувати їх до себе. Якщо, і ще раз кажу, якщо дійсно такі показники будуть визначати ефективність того чи іншого менеджера. Будемо дивитися, як буде розвиватися ситуація. Я більш оптимістичний був на початку шляху. Зараз, коли зустрічаєш деякий непорозуміння чи опір, зокрема і міністерство має купу роботи, повірте, по впровадженню реформи. Міністерство дійсно на себе має покласти інфраструктурні проекти. Міністерство має займатися комплексною державною програмою, про яке Олег згадував, хоча він затверджується не Верховною Радою, а Кабміном, і я думаю, що він буде затверджений.
І ДФРР в 300 мільйонів не допоможе, бо об'єкт в Полтаві понад 100 мільйонів коштує. Тобто це зберігати ДЮСШ в сільських, в селах і в селищах не потрібно. Нема там дітей вже. Це ні про що. Ви розумієте, можна скільки хочеш робити ДЮСШ для однієї дитини, там нічого не народиться, там не виросте нічого. Сприймайте реальність, давайте жити в реальності і робити ефективними ті ДЮСШ, і розвивати ту матеріальну базу, яка дасть нам людей, дасть можливість підготувати реального спортсмена. Щодо податків і обкладання податків на нерухомість і податок на землю. Це суто місцеві податки. Ніякого відношення до держави вони не мають. На місцевому рівні в 99,99% випадків вони виставлені або в 1 гривню, або поставлені 0. Тому ніякої проблеми тут немає. Слава Богу, це люди це все розуміють, бо здебільшого ті ж самі ДЮСШ вони зараз забирають собі на баланс, створюють КП і, власне, самі себе не дуже хочуть оподатковувати. Тому я думаю, тут ситуація буде розвиватися правильно, і органи місцевого самоврядування, які йшли, так і будуть йти на зустріч, бо це ж і їхні діти навчаються в цих школах. І ще раз, спорт – це послуга, спортсмен – це тяжка, але професія, це не жебрак, який мусить від ранку до вечора просити щось у міністерства. Не жебрак. Це професійна людина, яка заробляє тяжкою працею собі гроші. Ми готові зі своєї сторони підсилити ефективність федерації, підсилити самих спортсменів і надати той інструмент, який в ринкових умовах, буде працювати. Неефективність тієї системи, яка існує зараз, доведена результатами останніх міжнародних змагань, зокрема Олімпійськими іграми. Коли мені згадують про олімпійські успіхи наші, то перше, я вам нагадаю, що Російська Федерація не приймала участь у цих олімпіадах. А друге, суто математично, бо я ще й в Академії наук за фізико-математичним напрямком вивчав. 8 спортсменів, 1 комплект нагород в паралімпійцях. Тому мене як державу, як друга Олега Іваненка, який з 16 років на візку і займається професійно спортом, і в тому числі плаванням, і перепливанням, як без дихання, він займається. Цікавить залученість людей з обмеженими можливостями і надання відповідної інфраструктури, а не медалі. Не цікавлять мене медалі. Це останнє, що мене як державу цікавить. Тому дуже вас прошу відповідально віднестися до цього законопроекту, докласти всіх зусиль і подати свої пропозиції. Пане Шумілін, до вас пропозиція, ті ДБН, які вам заважають, напишіть їх. Ми їх скасуємо, ми їх змінимо. Напишіть, я їх не знаю, я не профі в будівництві. Будь ласка, підіть на зустріч, тому що вже і так склалося. І готовий підтримувати і працювати всі ваші креативні і надсучасні ідеї підтримувати. Буду радий вас бачити у нас в Полтаві. Думаю, що вже на тренуванні. Дякую. Дуже коротко, бо я маю ще один захід. Скажіть, будь ласка, я хочу звернутися до 2 народних депутатів, до Дениса, тому що він наш новець. Чим ви можете зарадити тренування спортсменів в Івано-Франківську, і в Луцьку, і в інших містах коштує 35 гривень. Чим ви можете зарадити в такій ситуації? Питання зменшити вартість, чи що? Не збільшити, звичайно. Всяке може бути. На законодавчому рівні можна якось це? Якщо ми кажемо, що гроші ходять за дитину, якщо ми кажемо той механізм, про який каже Павло, гроші ходять за дитину, то якщо ваша дитина прийшла в ваш плавальний басейн, з місцевого бюджету за цією дитиною потрібно, щоб точно 200-300 гривень. Не з місцевого, там гроші будуть виділятися і з держави, як зараз виділятися, і з місцевої. Мова про те, дивіться, я прошу, зараз на кожну дитину, яка займається в системі ДЮСШ, а щоб ви розуміли по правді, і ви це всі чудово знаєте, там 25-30% людей приписані. Так? Тобто гроші, в футболі, принаймні я знаю,
да, в атлетів дописують дітей. Ну я ще раз, от почуйте мене, я про спорт загалом. Сьогодні на кожну дитину виділяється 600 гривень на місяць. Якщо недостатньо цих грошей, значить дійсно батьки мають доплачувати. Нічого тут соромитися в цьому немає. І ще раз, я вам про те, що якщо ви отримаєте живі гроші, які ходять за дитиною, ви реально бачите, скільки цей ваш бізнес, грубо, да, приносить гроші. Якщо неефективно, значить доплачує міська рада там, чи зацікавлені люди. Інакше не буде. Спасибо большое, Павел Николаевич. Спасибо.